За 20 років більше 20 тисяч дерев у Миколаєві. Пенсіонер взявся за озеленення рідного міста. Починалося все з території біля власного будинку, а тепер висаджені алеї є в кожному районі. З унікальним чоловіком поспілкувалися і наші кореспонденти. На подвір'ї звичайної миколаївської школи сьогодні людно. На майстер-клас з висадки дерев від відомого в місті садівника зібралися учні, вчителі та батьки. Звідти лишнє уберемо. Оставляємо тільки наверху немножко, для того, щоб приживаємость була. Чим менше веточок залишається, тим краще приживаємость. Менше вже води требується. Як правильно підготувати саджанець, коли його садити та як доглядати, Вадим Андрійович про це знає все. І це не дивно, адже на його рахунку більше 20 тисяч висаджених дерев. Чоловік захопився цією справою наприкінці 90-х, коли вийшов на пенсію. Майже щоранку люди бачили свого сусіда то з лопатою, то з сапкою, або ж з візком, наповненим пляшками води. Його в'язи, катальпи, липи, каштани і магнолії є скрізь, по всьому Миколаєву. Цікаво, що висаджує Вадим серце в дерева майже цілий рік. Навесні працює зі свіжими саджанцями, а решту часу застосовує контейнерний метод посадки. Заготовки у пляшках зберігає на дачі або вдома. І все фіксує у своїй рідній садовій бухгалтерії. Журнал називається «Що? Де? Когда?». Що посадив? Где посадил, когда посадил. И я регистрирую там все. И поливы воды, сколько воды на полив зарасходовал. Вот эти журналы, и там все зарегистрировано. Дерева – це і кисень, і тінь, і окраса. А місту на сухому та спекотному півдні цього завжди не вистачало, переконаний Вадим Серцев. Тому й вирішив рятувати Миколаїв. Спочатку працював сам, а потім у нього з'явилися однодумці. Тепер він один з головних організаторів акції з озеленення. Пенсіонер як може заохочує до своєї справи інших. А беру ось ці саджанці, ось вони в бутилках, в тележки вивожу на якесь людне місце, вивішую плакати «Посади своє дерево». На одному плакаті, а на второму написано «Саджанці безплатно». Безплатно і роздаю. Єдине моє требування, коли люди беруть саджанці, я записую, де буде посаджено. Где будет посажено. Вот такой метод сейчас применяю. Потому что знаю, если человек возьмет саженец и посадит, он ухаживать будет. Для садівника головне – невизнання. Свою місію Вадим Андрійович бачить в тому, аби змінити ставлення миколаївців до свого життя та виховати любов до рідного міста. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.